Моє вітання усім, хто зараз з нами. Як співпрацює Тернопільщина з європейськими країнами? Про це піде мова сьогодні. Гість студії – виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Доброго дня. Тож, пане Ігоре, хочеться дізнатися більше про проекти, у які реалізовується співпраця України, зокрема Тернополя, Тернопільщини з польськими містами чи з іншими містами Європи. Ну, насправді, в Тернопільській області вже протягом певного періоду часу реалізується дуже багато міжнародних проєктів програм, в тому числі і тих проєктів, які фінансуються європейськими країнами або Радою Європи, Єврокомісією. Стосовно себе, можу сказати, в мене вже такий другий рік поспіль тривають проєкти, також такі міжнародні, які фінансуються Європою, зокрема Польщею. В цьому році в нас є великий проєкт, один з 9 проєктів, які отримали підтримку від Міністерства закордонних справ Польщі. В цьому проєкті бере участь місто Збараж, як місто, і навчальний заклад – це коледж з підвищеної спортивної військової підготовки, який розміщений в місті Збараж. Це один з таких пілотних проєктів. Уряд Польщі вирішив, що цікаво буде підтримати розвиток власне, навчання в Україні, навчання не вищих навчальних закладів, а таких спеціалізованих. І в рамках цієї допомоги, цього проєкту, Збаражський коледж отримує 18 колекторів сонячних для підігріву води. Тобто найближчим часом, от сьогодні, якщо мені телефонували, якраз колектора вже є в Україні, зараз їдуть в коледж розвантажуватися, починається монтаж і маю надію, що за місяць часу студенти цього коледжу вже будуть в гуртожитку і в центральному корпусі мати гарячу воду для підвищення їхнього комфорту проживання. Минулого року у нас також був проєкт, це був спільний проєкт між Асоціацією міст України і Асоціацією міст Польщі. В цьому проєкті брали участь три об'єднані громади, які створилися в межах Тернопільської області. Це Шумська, Підволочиська і Скалацька об'єднані громади. Метою того проєкту була розробка стратегії розвитку об'єднаних громад. Ну, ви знаєте, процес децентралізації триває в державі, створюються об'єднані громади, і, власне, одною з проблем є, як побудувати правильно той план розвитку, куди рухатись і як взагалі розвиватись. І, власне, в рамках цього проєкту ми допомогли цим трьом громадам збудувати свої стратегії. На жаль, вони ще не всі ухвалені, деякі з цих громад їх ще дошліфовують, тому що кожен день якісь нові виклики, якісь нові завдання, вони їх намагаються також імплементувати в ці документи. І також цікавий був той проєкт тим, що ми не просто їх вчили, а проводили якісь засідання, а представники цих міст два рази побували в Польщі. І був такий цікавий експеримент. Ну, можна багато чого розказувати. Краще раз побачити, ніж 10 разів почути. Ми десь, користуючись цим принципом, звозили на тиждень часу представників цих міських рад в Польщу, де ці представники цілий тиждень, зранку до вечора, ходили на роботу в польську гміну, в уряд, там, чи в міську раду, так по-нашому. І зранку до вечора сиділи на робочому місці і дивились, як правильно надавати послуги мешканцям, тобто як поводити себе з мешканцями, як обслуговувати клієнта, тобто тому що мешканець – це є той самий клієнт міської ради, як і ми клієнти є в магазині. Так, і якісно і нормально обслужити – це основне завдання міської ради. І, власне, тиждень представники кожної з цих трьох громад були в Польщі і вчились, як правильно надавати ці послуги. Які висновки були зроблені в результаті такого навчання? Ну, такі навчання, в першу чергу, дають можливість подивитися на себе трошки з іншої сторони, а саме основне – це врахувати. Ну, Польща – це процес децентралізації, який триває, так говорять, що 80% ми десь запозичили від поляків. Тобто подібна реформа ж в них також недавно була здійснена. І, власне, такі обміни, такі проекти дають можливість запровадити в себе ті ноу-хау чи ті передові практики, які були вже досягнуті, наприклад, в тій самій Польщі чи в інших країнах. І не наступати на ті самі граблі, на які вже наступив хтось інший. Тобто вчитися треба на чужих помилках. Якщо звернути увагу на проєкт, який реалізовується у Збаражі, то яким чином вдалося виграти цей проєкт? Вдалося. У нас просто є наш партнер в Польщі, фундація «Інноватіс». Ми з ними, ми минулого року подавали цей проєкт. На жаль, минулого року ми не були підтримані.
В цьому році, скажімо, пріоритети Міністерства закордонних справ Польщі змінилися, і нам вдалося виграти цей проект. Хочу ще сказати, що недавно була зустріч послів Вишеградської четвірки в Збаражі, і, власне, про цей проект заступник посла Польщі дуже розказував, вони гордяться тим, що є цей проект, і роблять на нього великі ставки. Якщо проект вдасться реалізувати нормально, виконати всі завдання, які в ньому виписані, то є надія, що на наступний рік міністерство підтримує більше навчальних закладів в Україні для, скажімо, їхнього розвитку, поповнення, покращення матеріально-технічної бази. Ну, тобто поляки зацікавлені в тому, щоб в Україні була нормально, на нормальному рівні підготовка робітничих професій. І це не секрет, ви знаєте, дуже багато наших людей їздить в Польщу на роботу, є проблема з кваліфікованими працівниками. І, можливо, я думаю, що це один з таких стимулів, щоб в Україні нормально готувалися кадри, які потім, можливо, захочуть десь знайти працю, офіційно працевлаштуватися в країнах Європейського Союзу, тому що, ви бачите, кордони помаленьку відкриваються, йде міграція людей за кордону приїжджають до нас, от, для того, щоб десь підігнати стандарти до європейських, і от йде така підтримка від урядів інших держав. В Україні реалізовується адміністративна реформа, зокрема, йде мова про децентралізацію, створення і успішну діяльність об'єднаних територіальних громад. На вашу думку, що необхідно громадам, щоб брати участь у європейських проєктах, можливо, співпрацювати з іншими країнами? Перша проблема, яка зараз ми спостерігаємо, тому що постійно ми спілкуємося з нашими об'єднаними громадами, перша проблема, яка є в підготовці, власне, проєктних пропозицій, проєктів, це є або низький рівень, або взагалі відсутність кваліфікованих кадрів. Тому що перше, з чого потрібно почати нашим об'єднаним громадам, ну, за виключенням деяких, які вже, собі скажімо так, мають досвід, це підготувати кадри. В першу чергу потрібно взяти молодих людей, креативних, які б могли виключно займатися цією роботою. Тому що за кордоном, в європейських країнах, фактично в кожній міській раді є цілі відділи чи департаменти, які займаються виключно розробкою, написанням таких проєктів, їхнім поданням на різні фонди. Це, скажімо, додатковий ресурс грошовий, який можна отримати на ту чи іншу територію для того, щоб її розвивати. Тобто територія, фактично кожна гміна в Польщі, в Німеччині, в будь-якій країні Євросоюзу, будь-який орган місцевого самоврядування регулярно подає такі проекти на Європейський Союз, на Єврокомісію, для того, щоб залучити додаткові кошти для виконання своїх повноважень. То ви кажете, перше, що необхідно, щоб була успішна реформа децентралізації, це кваліфіковані кадри? Ну, щоб реформа була успішна, ми говорили про написання проєктів, да, тут тільки кадри. Але якщо взяти взагалі про реформу, то тут також питання кадрів, на мою думку, є саме основне. Тобто, якщо будуть нормальні кадри, розуміння цими людьми, цими посадовцями, що вони мають робити на своєму робочому місці, тому що децентралізація – це, скажімо, передача повноважень, ті, які були там, надавалися державними органами, передача їх в органи місцевого самоврядування. Тобто основна функція зараз цих об'єднаних громад – налагодити нормальне, якісне, ефективне надання цих послуг своїм мешканцям. А це мають відповідно робити кваліфіковані люди. Тому кадри, скажімо, як колись говорили, кадри вирішують все, от, власне, це і діє зараз. Чи можливо, чи планується таке, як, наприклад, стажування для керівників громад або для представників об'єднаних територіальних громад у країнах Європи, зокрема у Польщі, заради того, щоб навчити їх більше? Ну, на даний час, скажімо, об'єднані громади отримують всебічну і різносторонню підтримку, і в тому числі зі сторони різних міжнародних проєктів, програм, тобто проєктів міжнародної технічної допомоги. Насправді, наскільки мені відомо, і ми це робимо, і маса інших проєктів передбачають такі стажування представників об'єднаних громад за кордоном. Для того, щоб люди могли максимально, навіть робляться вже такі тематичні виїзди, скажімо, що стосується житлово-комунального господарства, що стосується освіти, культури, щоб представники кожних з цих напрямків, які зараз діють в об'єднаних громадах, могли подивитися, почерпнути для себе щось нового, того, чого в них нема, і постаратись, намагатися впровадити ці практики в себе на місцях. На вашу думку, чи от реформа в Польщі може бути зразком для України у плані децентралізації? Чи все ж таки потрібно Україні враховувати свої особливості?
Ну, я як людина, яка займається цим процесом децентралізації, один з початків, хочу сказати, я вивчав досвід різних країн в проведенні реформи. Насправді, ну не можна з якоїсь країни взяти реформу, як вони її зробили, і перенести на територію іншої держави. Тут є маса різних факторів, які впливають. Ментальні, історичні і тому подібне. Так, в принципі, ми десь більшу частину польської реформи перенесли на свої умови, але з певними особливостями. Тому досвід потрібно. Я не скажу, що польська реформа чи реформа в прибалтійських державах була зроблена успішно. Ваше, в європейських країнах ця реформа постійно триває. Тобто нема такого, що реформа закінчилась і все. Зараз в багатьох країнах, наприклад, Євросоюзу, ті самі Норвегії, є по-нашому якби об'єднані громади, так їхні утворення, які вже створились раніше і починають між собою вже об'єднуватись далі. Тобто процес об'єднання, укрупнення проходить далі. От їм задають питання, чому ви це робите? Є одна громада, там 20 тисяч населення, друга 30, вони вирішили між собою поєднатися. Відповідь дуже проста. Органи місцевого самоврядування, так само як і підприємства, бізнес, конкурують між собою. І конкуренція за ці ресурси є великою на теренах Європи. І вони прорахували ці дві громади, що коли вони об'єднаються, ресурси їхні для конкуренції з іншими громадами будуть значно вищими. Але в них конкуренція це вже не на рівні там, їхньої країни. А в Європі громади конкурують, наприклад, одна громада там, з Норвегії конкурує з іншою громадою там, Швеції там, чи з Німеччини. Тобто в них вже така конкуренція йде в більш глобальних масштабах. Я думаю, що наш процес децентралізації також не буде зупинятись. Зараз створюються громади, вони будуть укрупнюватись. І прийде час, коли вже навіть створені нові об'єднані громади будуть також між собою об'єднуватись для того, щоб досягнути більшого ефекту від цього процесу. Ви кажете, що вивчали досвід децентралізації у різних країнах. У якій країні вам здався цей досвід найбільш успішний? Ну, як на мене, польський досвід є найбільш успішний, тому що реформа в Польщі була одна з останніх. І, скажімо, коли поляки робили свою реформу, звичайно, вони враховували досвід Німеччини, Норвегії, Швеції, Франції. Ми ж вже, скажімо, як країна, яка робить реформу після Польщі, звичайно, ми в першу чергу дивимося на Польщу, тому що, ну, як на мене, вона була одна з найбільш вдалих, але потрібно завжди враховувати місцеві особливості. Щодо української реформи децентралізації, то які от такі особливості наші, що потрібно обов'язково врахувати при створенні громад, наприклад? Я про це також часто говорю. У нас є одна проблема, яка заважає нам робити деякі хороші речі. Це, знаєте, була колись давно фраза «Де два українці, де там три гетьмани». У нас проблема в тому, що є певні амбіції людей, які от хочемо створити громаду об'єднану і все, от, з центром в тому там, і чи іншому селі, чи селищі, чи місті. Я коли ми відвідуємо, в нас в регіональному відділенні працює ряд консультантів, ми робимо такі виїзди на місця, спілкуємося з людьми, пояснюємо, як потрібно робити об'єднання, що врахувати, які вже є помилки громад, які протягом 2 років попередніх створились. Перше, що я завжди говорю там, людям, які вирішили об'єднатися, там, представникам тих чи інших сільських міських рад, кажу, візьміть від папірець, візьміть калькулятор, просто сядьте без амбіцій, там, де має бути центр, хто з ким, хто буде головніший, хто буде центром громади, хто ні. Просто сядьте і порахуйте, що ви маєте, випишіть на листку, і порахуйте, що ви отримаєте, якщо ви об'єднаєтесь от в такій конфігурації, як ви захотіли. Чи ви будете мати достатньо ресурсів, банально, для утримання апарату міської ради, для надання першочергових комунальних інших послуг, які згідно закону вимагаються, щоб були надані органам місцевого самоврядування. На жаль, у нас є випадки, скажімо, такі в лапках негативні по об'єднанню, коли об'єднались декілька населених пунктів з малою чисельністю людей. Відповідно, більша половина бюджету цієї громади витрачається не на покращення там, якості послуг, покращення інфраструктури цієї об'єднаної громади, а витрачається, знову ж таки, на заробітну плату працівників тої чи іншої ради. Ну, я думаю, що цей процес ми також маємо пережити.
І я думаю, що все в майбутньому поправиться. Жителям Тернопільщини радять створювати великі громади і об'єднуватися у більші громади, оскільки вони більш сильні. На вашу думку, чи варто от укрупнювати громади, чи все ж таки достатньо залишити невеликі громади? На мою особисту думку, тобто фахівці, які готували реформу, готували законодавчу базу, вони недаремно є методика формування спроможних громад, затверджена Кабінетом міністрів. І згідно методики ми пропонували, що нормальна оптимальна громада – це громада, в якій хоча б є 8-10 тисяч мінімум мешканців. Тоді вже можна говорити про те, що про нормальне формування місцевого бюджету, наповнення його, ну і з всіма витікаючими звідси обставинами. На жаль, нас в області, от недавно Мінрегіон оприлюднив рейтинг об'єднаних громад по всій Україні. На жаль, якщо ми ще там в минулому році були на першому місці, тому що у нас було найбільше створених громад, то позавчора відбулися вибори, ви знаєте, по всій Україні в об'єднані громади, і ми вже вроді на 8-му чи на 9-му місці по рейтингу. А основна проблема в тому, що у нас дуже багато є об'єднаних громад з малою кількістю населення. У нас їх, тобто у нас є вроді більше як 15 громад, які кількість населення біля 5 тисяч, до 5 тисяч. Як на мене, це мало, і я прогнозую, що в майбутньому більшість цих громад будуть дооб'єднуватися або між собою, або об'єднуватися з якоюсь більшою громадою чи з містом, яке буде поряд, створить об'єднану громаду. Ще на Тернопільщині є чимало населених пунктів, які поки що не визначилися щодо об'єднання. А жителі окремих сіл, наприклад, хочуть залишити сільські ради або все залишити так, як є. От що б ви сказали з цього приводу? Ну, скажімо так, в назві закону є одне ключове слово – добровільне. Тобто об'єднання в нас добровільне, і ніхто нікого не може заставити, хто з ким має об'єднатися, коли об'єднатися. Тобто якщо людям комфортно, а таких сільських рад у нас є дуже багато, де, в принципі, нормальний бюджет, тому що там склалися так обставини, що або якесь велике підприємство є на території цього села, або агропідприємство, отримує нормальні надходження в місцевий бюджет, і, в принципі, селу хватає. Ніхто це село не зможе заставити об'єднатися. Але ну, процес добровільного об'єднання буде тривати не вічно. І кожна країна, яка починала реформу, починала його з процесу добровільного, закінчувала адміністративним методом, коли було прийнято вольове рішення, і всі решта населених пунктів, які були не об'єднані, рішенням уряду там, чи парламенту приєднали до тієї чи іншої громади або об'єднали в нову. Прогнозую, що в нас також буде аналогічний процес, тому що те, що відбувається зараз, окей, добровільне, але, як на мене, вже от після от позавчорашніх виборів цей процес добровільності він вже себе вичерпав. Тобто всі, хто хотів добровільно об'єднатися, фактично протягом цих майже 2,5 років вже об'єднались. Фактично залишились необ'єднаними ті, хто не хоче, або є, наприклад, в районі міста, навколишні села, яких, тобто райони міста хоче, а села, які навколо нього, не хочуть. Я думаю, що в наступному році цей процес добровільності мав би бути вже завершений і прийнято вольове рішення про всіх решта об'єднання, чи доєднання до вже створених, або об'єднання в їх нові об'єднані громади. Людей хвилює, що їм дасть це об'єднання. От як, наприклад, вирішиться їхні проблеми, наприклад, от проблема безробіття і об'єднання? Ну, дивіться, основна мета реформи – це наблизити максимально послуги до людей. Тобто, щоб ті послуги, наприклад, які надаються зараз на рівні району, області, людина могла максимально утримати в себе на території, навіть без відвідування центру громади, а в себе в селі. Для цього є інститут старост. Тобто, якщо сільської ради не буде, то буде староста. Це зараз в більшості випадків це колишній сільський голова, який виконує ці функції. Функція міської ради – не створювати робочі місця. Функція міської ради – створювати сприятливі умови для того, щоб туди прийшов бізнес, який створить робоче місце. Міська рада може створити робоче місце тільки в себе в апараті або в комунальному підприємстві, яке створить. Але так, основне завдання міської, сільської, селищної ради – це максимально сприяти залученню інвестицій. І якщо цей інвестор вирішив там прийти до вас на територію, це створити максимально комфортні умови для того, щоб він якомога швидше прийшов, почав працювати, створив робочі місця, відповідно, люди мали дохід, а бюджет – також дохід в вигляді податків і зборів.
Як ви можете оцінити от євроінтеграційні процеси України? Зараз маємо безвізові умови. Чи, на вашу думку, українець може наразі почувати себе повноцінним європейцем? Чи що ще для цього потрібно? Як на мене, за останній період, там, 2 роки, сталося дуже багато подій, які максимально наблизили Україну до Європи. Відповідно, і кожного українця до Європи. Зараз без проблем ви можете сісти в потяг, в автомобіль, поїхати в будь-яку країну Європи без жодних проблем, без черг, без віз. Стосовно наближення, от дуже часто йдуть дискусії стосовно того, чи потрібно нам вступати. От наступний крок, якби так мав би бути, вступ України в Євросоюз. Ну, я належу до тієї категорії людей, які, скажімо, не є так 2 руками за те, щоб Україна вступала в Євросоюз. Як на мене, в першу чергу, що нам потрібно зробити, це щоб в Україні почали діяти норми і стандарти розвинутих країн, Євросоюзу, Сполучених Штатів, Канади, немає різниці, якої країни. Тобто потрібно дивитися не тільки на країни там, Європи, а й у нас багато є інших розвинутих країн за океаном. Тобто, в першу чергу, запровадити стандарти. Якщо будуть запроваджені стандарти, нормальні життя, відносин між людьми, відносин між владою і людиною, в принципі, нам і вступати в Євросоюз тоді, по великому рахунку, і не потрібно буде. Ну, це моя особиста думка, і, скажімо, у нас є різні прихильники цього всього. На мою думку, інтеграція і України має відбуватися в плані запровадження тут стандартів, механізмів роботи Євросоюзу, а не вступ в Євросоюз. Дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, гостем нашої програми був виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. До зустрічі в ефірі.